знаходжуся зараз на місці зруйнованого єврейського кладовища. Саме в цьому місці під час Другої світової війни німцями було розстріляно декілька тисяч євреїв. І вже згодом з розбитих надгробних плит тут було зроблено таку стіну пам'яті. А євровірусський місця набагато страшніші за це. Місцеві жителі знають одне таке місце, як закинута військова частина механізованого 310-го полку. Проте мало хто з них знає, що саме в цьому місці під час Другої світової розташовувався німецький концтабір Штолах 325. Історію, мабуть, слід розпочати з того, що в процесі вивчення матеріалів мені в руки попався план концтабору на французькій мові. Ну і недовго думаючи, я співставив цей план з Google картою закинутої військової частини в Раві і отримав повне бінго. Ось колія, ось розташовані специфічні будівлі П-образної форми. Також саме ця військова частина показана у французькому документальному кіно «Втікачі з Рави Руської». Саме на цій колії доставляли полонених, і десь приблизно потяг зупинявся в цьому місці, тому що тут йде головна вулиця, по якій, власне, вели до воріт Шталагу. Шталах 325 був створений німцями в 1941 році на базі недобудованої радянською владою військової частини і проіснував до 1943 року. За цей час через нього пройшло біля 18 тисяч радянських військовополонених, які були майже всі знищені, а також 18 тисяч, а за деякими даними навіть 24 тисячі французьких полонених. Конструкція концентраційного табору, згідно плану, була досить простою. Прямокутник, оточений триметровою загорожею з колючого дроту, по периметру якого були вишки для охорони та головні ворота. Табір складався із 5 блоків, один з яких на плані чомусь підписаний як блок 2 і 3. В блоці номер 1 знаходилось керівництво табору. Блок номер 6 був недобудований, без вікон, дверей, світла та опалення. Але навіть в ньому ніби проживали полонені. Слід також зазначити, що будівлі зазнали деяких конструктивних та косметичних змін, але це ті самі стіни, які все пам'ятають. Я вирішив об'їхати територію навколо і зайти з тилу. В тильній частині концтабору знаходилась палатка для заражених, туалети, силосна яма та будівля, яка підписана як магазин. Ніякої інформації про неї я не знайшов. Також було 4 конюшні, які не зберіглись, і в яких також жили полонені. Ось тут розміщуються бокси для важкої техніки, і колись на їхніх місцях стояли конюшні, в яких також тримали полонених.
Проїхавши бокси, де колись були конюшні, я вирушив до солдатської бані та котельні. Ці будівлі на карті концтабору не відмічені і були збудовані за часів військової частини. Колись тут кипіла служба. Оглянувши котельню, я вирушив до будівлі, яка на плані концтабору підписана як кухня. Ймовірно, що тут готували їсти, якщо це можна так назвати. Тут також знаходився єдиний кран із водою. За часів військової частини ця будівля перетерпіла певних змін. Тут після концтабору зробили солдатську їдальню. Зі спогадів полонених. Цілий день ми чекали єдину порцію гарячого супу. Жахливого супу, звареного з пліснявих зерен пшона. Запах, який він видавав, був неприємним. Але нам доводилось пересилювати себе, інакше ми б померли з голоду.
Іноді у супі плавало гниле лушпиння картоплі. Це були ті нечисленні картоплини, які залишились у викопаних силосних ямах всередині табору. Але ми все-таки віддавали перевагу пшену, а не картоплі, оскільки всередині однієї з цих силосних ям були виявлені тіла трьох радянських полонених. Праворуська. Табір смерті. Нас було 18 тисяч. 4-5 годин на день текла вода з єдиного крану. Пити її не можна було. Вона витікала з-під братської могили, де 9 тисяч радянських солдат спали своїм останнім сном. Населення, особливо жінки і діти, кидали нам хліб, коли нас гнали по дорозі. Фашисти били їх, але наступного дня інші жінки, інші діти рятували нас від голодної смерті. Це рядки з повісті Армана Тупе «Маруська», головна героїня якої ціною власного життя допомогла майбутньому письменнику та групі його товаришів утекти з концтабору. Я вирішив оглянути блок номер 6, який на плані концтабору був підписаний як недобудований. Є фотографія цього блоку, де на передньому плані видно той самий єдиний кран, з якого текла вода. За кадром з правої сторони знаходиться кухня. Закрито. Зі спогадів одного з колишніх французьких військовополонених. Лише 400 радянських військовополонених пережило весну 1942 року. Це були справжні привиди. У лахмітті, голодні, виснажені хворобами, роботою та жорстоким ставленням. У блоках необхідно було відчищати криваві сліди з волоссям, що прилипло до підлоги та стін. Життєві умови полонених були в лагері нижче всяких людських норм. Бараки-казарми були переповнені, жодних санітарних умов. Полонені спали на голих нарах, харчовий пайок смертельно голодний. Спочатку ще осінь нагадувала літо, а опісля стало слотливо холодно. Полонені, зморені голодом на холоді і дощі, масово зачали хворіти, а там пішла епідемія плямистого тифу та дизентерія. Полонені масово вмирали. Щоденно, як входилося на територію лагера, стояли великі стоси обношених трупів, багато з вирізаними м'язами. Зачався канібалізм із-за страшного голоду. Після блоку номер 6 я вирішив подивитися до 5-го, але залізати всередину я не став. По-перше, структура всіх блоків всередині однакова, а по-друге, вони наскрізь прогнили, і перебувати всередині небезпечно. Вся територія табору була заболочена, і тут, і там, немов черв'яки, рухались в болоті ще живі полонені, але їх ніхто не піднімав,
доки не успокоїлись і опинились на стосі зі спогадів священника Іллі Блаватського, який в ці важкі часи навідував в'язнів Червоної армії у перші роки війни. Тепер мій шлях лежав до блоку номер 1, де знаходилось керівництво табору. Я вирішив зробити великий крюк, щоб не зустрітися із охоронцем, який вештався біля головного входу. По дорозі також зазирнув до солдатського клубу, який не позначений на карті концтабору та був збудований за часів військової частини. Щонеділі в табір прибували тисячі французів, схоплених за спробу втечі з Німеччини. Це були ті, хто не хотів працювати на фашистів. Ще один французький військовополонений, Марсель Реверт, згадував: «Нас перевели у табір Рава Руська. Там ми звернули увагу на поганий вигляд радянських військовополонених. Було 10 січня, і термометр показував 10-15 градусів нижче нуля, а багато із них були тільки в сорочках, кальсонах. Майже скелети». Видно водонапірну вежу. І десь там біля неї має бути блок керівництва табора, де сидів комендант. На слайдах якийсь мітинг, і на плакаті російською написано: «Руки проч від історичних пам'ятників». Тут був солдатський клуб. Стеля тут обвалилась, і видно характерні балки, дуже схожі на ті, що на малюнках французьких полонених. В блоках на другому поверсі не було стелі, і люди спали прямо під дахом. Дуже в мене неоднозначні відчуття від цього місця. І ось зараз здається, ніби хтось за тобою слідкує, ніби як фантоми німців на вишках досі дивляться тут.
страх і захоплення одночасно. Страх від усвідомлення того, які злочини тут відбувались на території цього табору. А захоплення від того, наскільки природа швидко вміє відвоювати своє. Їду зараз до французького кладовища, де були поховані полонені з цього концтабору. Покажу вам, що там є. Тут поховані військовополонені французької армії, які були закатовані в німецько-фашистському концтаборі в роки Другої світової війни. 41 по 43 рік. Тут були поховані французькі військовополонені, які загинули з 41 по 43. 19, 20, 21, 22. Я так думаю, що ці клумби, вони символізують кожного по окремості французького солдата. Їх тут було поховано небагато. Але це ніщо. Крапля в морі порівняно з тим, що я зараз покажу. Можете порівняти, в якому стані французьке кладовище, в якому стані зараз кладовище з радянськими солдатами. Вічна пам'ять радянським військовослужбовцям та громадянам, закатованим в концтаборі німецько-фашистськими загарбниками в роки Великої Вітчизняної війни. Найцікавіше знаходиться в оцих хащах, через які треба ще пролізти. Попікся. В цих могилах спочиває більше 18 тисяч жертв фашистського концтабору «Шталах 325». Причому «Шталах» написано «Шпаланг». «Шпаланг». Серед них відомі нам, уявіть собі, з 18 тисяч похованих тут відомо тільки 12 людей. З 18 тисяч. Комендант табору, німець з французьким корінням, капітан Фур'є, цинічно пояснював ув'язненим: «Ви приїхали сюди, щоб померти. У нас є великий цвинтар. Місця там вистачить всім».